Розпочнемо з подій у російському Санкт-Петербурзі, де відбувся форум «Росія-Африка», за підсумком якого прозвучала достатньо, я так суб'єктивно оцінюю, несподівана заява від президента Південно-Африканської Республіки, тому що загалом представники африканського континенту намагалися обирати такі найменш конфліктні формулювання. От президент ПАР закликав Володимира Путіна відновити зернову угоду. Сталося це під час зустрічі кремлівського злочинця з лідерами африканських країн. Сиріл Рамафоза подякував Путіну за безоплатну відправку зерна деяким африканським країнам, однак заакцентував, що він приїхав на зустріч не для того, щоб просити у Росії якісь дари. У той момент, коли ми слухали ваш виступ сьогодні, коли ви реагували на деякі елементи наших пропозицій, ми ось що відзначили. Зокрема, ви говорили про зерно. Ми пропонували реалізувати Чорноморську зернову ініціативу, говорили про необхідність відкриття Чорного моря. Ми говорили, що хотіли б, щоб Чорне море було відкрите для світових ринків. Сиріл Рамафоса, президент Південно-Африканської Республіки. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», долучається до нашої розмови. Пане Олександре, доброї вам ночі. Доброї ночі. Вітаю, доброї ночі. Пане Олександре, отже, чому, незважаючи на таку, здавалось би, заманливу пропозицію Путіна на дармове зерно для країн Африки, не для всіх, щоправда, все ж таки африканські країни відмовились від таких щедрих дарів, вони наполягають на тому, щоб зернова угода тривала і щоб вони і далі продовжували отримувати саме українське зерно? Тут є декілька дуже важливих факторів. Деякі геополітичні, а деякі, ну, суто економічні, назвемо це так. Почнемо з перших. Геополітичних факторів два. Це близькість Китаю і близькість Заходу, колективного Заходу, до країн Африки. Тобто в той час, як Росія продовжує розігрувати карту, яка була актуальна ще за часів Радянського Союзу, що нібито Москва рятує там стражденних, голодуючих і допомагає всьому трудовому народу, насправді це вже не працює, тому що той же Китай пропонує все те саме, плюс інвестиції, плюс технології, плюс постійний розвиток. Захід пропонує все те саме, плюс ті ж самі інвестиції, технології, права людини, демократію і захист стражденних. Тобто Росія не може дати Африці того, що Африці дають інші центри сили. Росія просто програє це змагання. І крім того, це важливо, Росія є токсичною. Тобто африканські країни, вони зовсім не дурні. Вони чудово розуміють, хто така Росія і що вона робить. Нам не треба себе обманювати, що нібито африканці люблять росіян просто тому що. Вони чудово розуміють, що роблять росіяни. І тому вони також усвідомлюють, що мало того, що Росія не може їм дати всього, що вони хочуть, вона просто не спроможна. А по-друге, відносини з Росією для них будуть небезпечні. Це підірве їх відносини з Заходом. І, до речі, що цікаво, це може підірвати їх відносини з Китаєм. Бо Росія, по суті, хоче зайняти ту нішу, ту допомогу Африці, ту економічну нішу, той заробіток, який зараз отримує Китай. І тому з таких економічних причин і геополітичних африканці чудово розуміють, що, ну, з росіянами немає особливого сенсу мати справу. А яка роль, на вашу думку, і значення того, що думають про російсько-українську війну на африканському континенті, якраз для самої цієї війни? Тобто думка африканських країн, що важить у цьому конфлікті? По-перше, це голосування в міжнародних організаціях. Це ООН, це Африканський Союз, це багато інших організацій, де нам потрібні голоси. Тобто, умовно, якщо ми просуваємо, наприклад, той самий наратив про виключення Росії, нам потрібно мінімум 75% голосів Генеральної асамблеї. Африка – це 52 країни. Ну, ви уявляєте, який це пул голосів для нас важливо. Це раз. По-друге, Африка – це все-таки більше, ніж 1,5 мільярда населення. Це величезна частина так званого глобального півдня. Це просто, як мінімум, дуже гучний, потужний голос на міжнародній арені, навіть поза міжнародними організаціями. І тому до нього дослухаються. Він є, як би це не було дивно, він є впливовим, і його не можна ігнорувати. Це два. І третій важливий пункт – це важливо для відносин з Китаєм. Тобто ми бачимо, що останні 10 років Китай цілеспрямовано співпрацює з африканцями, вкладає в африканців, і тому нам потрібно розуміти, що якщо африканці будуть до нас більш прихильними, вони зможуть певним чином контролювати позицію Китаю. І буде навпаки. Тобто якщо африканці підуть все-таки за росіянами, це також буде контролювати позицію Китаю. А для нас позиція Китаю є чи не найбільш визначальною в цьому конфлікті.
Пане Олександре, а що скажете про кількість тих африканських країн, які поїхали на цей саміт до Росії? Тому що от він був другий. Перший відбувся у 2019 році. І тоді, здається, приїхали чи не всі. Цього разу підтвердили свою участь лише 49 із 54 країн, і своїх лідерів відправили туди лише 17 африканських країн. От що говорить, про що говорить кількість, і якби зернова угода тривала? Чи поїхало б насправді стільки до Росії? Ну, насправді, якби зернова угода тривала, ця кількість була б більшою. Я не думаю, що набагато. Тобто це явно не була б абсолютна більшість Африканського Союзу. Бо знову-таки ми повертаємось до питання Китаю і просто про те, що а нащо їм їхати в Росію? От що, крім загальних там дипломатичних практик і норм, вони в Росії отримують? Ну, по суті, нічого. Все інше вони отримують від Китаю або через вже наявну зернову домовленість. Ну і плюс хто туди поїхав? Туди поїхали ті країни, які раніше, на жаль, були дуже залежні від Росії. Центральноафриканська Республіка, Джибуті, Сомалі, тобто ми Еритрея та ж сама. Тобто ми побачили представництво країн, які, на жаль, залежні від Росії. І тут варто сказати, що не всі залежні по своїй власній волі. Тобто та ж Центральноафриканська Республіка, на жаль, вона стала жертвою ЧВК «Вагнер». Ми зараз бачимо, що буквально вагнери там досі продовжують щиняти безчинство, вони викрадають, вбивають, гвалтують, просто тому, що їм це дозволяє заробляти. Вони тримають Центральну Африку в такому страху, що майже змусили місцевий уряд прийняти закон, за яким саме ЧВК «Вагнер» визначається як урядові збройні сили. І тому для багатьох учасників цього саміту ця участь була, ну, знаєте, чимось як участь Лукашенка в подібних заходах із Путіна. Вона була дуже і дуже вимушена. Вся та Африка, яка могла не поїхати, вона і не поїхала. За даними Головного управління розвідки української, Росія цілеспрямовано працювала над тим, аби зірвати зернову угоду. Про це свідчить документ, який опублікувала ГУР. І в цьому документі йдеться про те, що Росія вживала цілеспрямованих заходів, щоб якомога менше зерна виїжджало з українських портів до моменту завершення дії цієї зернової угоди. І от агенція Bloomberg вважає, що це лише частина плану з заміщення України на світових ринках продовольства, яку реалізує Росія, і Африка на цьому ринку один з основних покупців. На вашу думку, яким чином Україна може завадити реалізувати Росії цю стратегію, враховуючи фізичну загрозу для української портової інфраструктури, яку зараз Російська Федерація розбиває фактично у нас на очах? Ну, єдиний наш вихід на даному етапі – це створювати, саме не шукати, а створювати альтернативи для зернового коридору. На жаль, ми маємо констатувати, що повноцінно його перекрити в нас не вийде іншими суходольними шляхами або якимись альтернативними там половинчатими варіантами морськими. Тобто ту угоду, яка в нас була до цього, на жаль, ми перекрити просто фізично не зможемо. А тому нам треба працювати над тим, щоб хоча б в якійсь мірі, хоча б компенсувати третину, 45%, половину того, що було. Для цього нам потрібно підключати суходільні маршрути. А для суходільних маршрутів необхідно домовитися і з нашими центральноєвропейськими сусідами. Нам потрібно шукати альтернативні морські маршрути. А це, наприклад, Балтія, чи це використання виключної економічної зони Румунії та Болгарії, країн НАТО. Тобто нам потрібні альтернативи для того, щоб перекрити цей російський шантаж тут і зараз. Нам потрібно показати його нежиттєздатність. А щоб показати його нежиттєздатність, нам потрібно продовжити постачати зерно. Це пункт номер раз. Пункт номер два – це те, що ми вже робимо, це те, що вже активно йде. Нам потрібно використовувати зв'язки з Туреччиною, нам потрібно використовувати зв'язки НАТО для того, щоб давити на Росію, для того, щоб примушувати її хоч до якогось формату договору, щоб вона бачила і свої перспективи в цьому договорі, як би це не було дивно, але нам потрібно її на цьому обманювати буквально таки. Тому що Туреччина знає свої плюси від цього договору, НАТО знає свої плюси від цього договору. Росії треба їх презентувати. Презентувати таким чином, щоб і собі не створити додаткових проблем, і Росії багато чого не передати. Це дуже складний дипломатичний маневр, але, повірте, він уже спрацьовував. Він спрацьовував під час минулого разу, коли Росія намагалася перекрити зерновий коридор. Тоді нам вдалося переломити ці переговори. Нам треба повторити буквально цей успіх. І ці дві складові... Постійний пошук альтернатив і тиск на Росію можуть дати нам результат. А ще ж Китай може вплинути на Російську Федерацію, тому що левова частка того зерна, яке виходить з українських портів, прямує до Китаю. Насправді абсолютно вірно. Тобто з 38,5 мільйонів тонн зерна, яке було поставлено по минулому зерновому коридору, 8 мільйонів пройшло в Китай.
Крім того, давайте не забувати, що під час останніх атак на Одеський порт росіяни пошкодили, причому серйозно пошкодили, китайське консульство, яке було в порту. Крім того, минулого літа під час ракетних атак на Миколаїв вони знищили два зернових термінали в Миколаївському порту, які належали компанії Коско, найбільшій зернотрансовій компанії Китаю. Тобто, насправді, Росія дуже необережно грає. Вона йде на дуже великі ризики у відносинах з Китаєм. І тому так, звісно, китайський чинник в цьому є дуже важливим. Проте ми бачимо, що позиція Китаю залишається хитка. І тому, ну, незважаючи на те, що вона наявна як позиція, у нас нема можливості її використати. Ну, тобто, наша дипломатія, навіть американська дипломатія, ми не можемо надавити на Китай і змусити його буквально впливати на Росію. Ми можемо на це лише сподіватися. Дякую за вашу експертизу. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на прямому зв'язку.